Російські загарбники поставили світ на межу ядерної катастрофи. Ворог готовий підірвати Запорізьку атомну електростанцію та звинуватити в цьому Україну, повідомляє українська розвідка. На теракти з витоком радіації рашисти можуть піти, аби зупинити контрнаступ ЗСУ, утворивши так звану мертву зону посеред лінії фронту. Якщо це трапиться, за масштабами аварія на ЗС стане найбільшим техногенним лихом з часів Чорнобильської катастрофи. Яку ціну ризикує заплатити Україна за терористичний акт окупантів та як людям вберегтися від радіації, дізнавався Володимир Іванченко. Недостатня реакція світу на підрив Каховської ГЕС дає окупантам змогу готувати теракт на Запорізькій атомній електростанції. За повідомленням української розвідки, ворог замінував на станції ставок охолоджувач та розмістив бойову техніку з вибухівкою на 4 із 6 енергоблоків. Наразі план підриву ЗАЕС повністю готовий та затверджений, а російські військові чекають наказу на його виконання. Які наслідки може мати вибух на Запорізькій АЕС для України та Кіровоградщини, зокрема, давайте розбиратися. За поясненнями, наша знімальна група звернулася до заступника начальника управління з питань цивільного захисту Кіровоградської ОВА Костянтина Дружиніна. Він наголошує, якщо ЗАЕС злетить у повітря, зона відчуження сягне близько 50 кілометрів. Земля на цій території стане непридатною для проживання людей та ведення будь-якої господарської діяльності. В кращому випадку на десятиліття, а за найгіршого сценарію і на сотні років. Запорізька атомна електростанція, вона одна із найпотужніших в Європі, тому радіус катастрофічного цього забруднення в разі аварії на цій станції складає 50 кілометрів. Тобто ви можете уявити собі коло території, яке буде потрапляти в цю зону. Це, звісно, частина Запорізької області, Дніпропетровської області, які межують. Внаслідок аварії на енергореакторах радіоактивні сполуки потраплять у Дніпро, поширяться вниз за течією і, ймовірно, забруднять акваторію Чорного моря. Водночас утвориться гігантська радіаційна хмара. Куди її понесе, залежить від погоди. Якщо вітер буде в західному напрямку, то зачепить більшу частину України та європейські держави. Постраждати можуть, зокрема, Туреччина, Греція, Румунія, Болгарія та Молдова. Якщо вітер буде східний, то радіація охопить і саму Росію. Медики підкреслюють, радіаційний викид у велетенських дозах становить серйозну небезпеку не лише довкіллю, а й здоров'ю та життю людей. Такі наслідки можуть бути, проявлятися симптоми, біль, дискомфорт в усьому тілі, почервоніння, висипи, подразнення на шкірі, висока втомленість, головний біль, діарея, а також є віддалені прояви дії іонізуючого випромінювання, це високі ризики виникнення онкологічних хвороб, причому різних органів і систем, ураження органів дихання, шкіри, слизових, ураження серцево-судинної системи, імунної системи. Відстань Запорізької АЕС від Кіровоградщини – 120 кілометрів. Поки радіаційна хмара дістанеться до кордонів області, місцеве населення має вжити заходів, аби убезпечити себе, каже Костянтин Дружинін. За умови ядерного вибуху на Кіровоградщині спрацює система оповіщення. Почувши сирени, громадяни повинні вімкнути телебачення або радіо та отримати офіційне підтвердження про надзвичайну ситуацію та виконувати вказівки влади. Якщо в цей час ви перебуваєте на вулиці, необхідно переміститися в найближче укриття чи якомога швидше дістатися домівки. Перед тим, як зайти в приміщення, необхідно зняти з себе забруднений одяг. Чому? Тому що радіація, вона осідає радіоактивний пил на поверхні. Поверхні стін, дахів, на поверхні, на одязі людей. Коли ви зайшли вже з вулиці в приміщення, необхідно прийняти душ і змити в себе все те, що є на людині. Особливо треба подбати про відкриті ділянки місцевості. Це лице, руки, якщо це відбувається влітку. Помешкання потрібно добре герметизувати, ущільнити скотчем всі вікна та двері, щоб радіоактивне повітря не потрапило всередину. Завчасно треба підготувати запаси харчів, бажано з довготривалим терміном зберігання. Тримати вдома бутильовану воду та аптечки з ліками, а от вживати калій-йодид задля профілактики не слід. Загроза ядерного теракту як ніколи серйозна, наголошує керівництво держави. Чи вірять кропивничани в те, що окупанти підірвуть ЗАЕС, чи це просто шантаж з боку ворога, ходімо дізнаємося. Я думаю, що окупант здатний на все. Звичайно, що ми готуємося про всяк випадок, ми запасаємося водою, масками, ну і підвальними приміщеннями. Дивлячись на їхні дії, я можу сказати, що я не здивуюся, якщо вони будуть спроможні на таке.
але сподіваюся, що цього не станеться. Ліки є, вода є, а їжа, якщо що, там вже на ходу знайдемо. Я вірю, вони придурки, не все в голові. Харчі, вода, все, документи складені, все є, але ніхто нікуди не виїжджає. На випадок техногенного лиха на Кіровоградщині почне діяти спеціальний штаб реагування, до якого увійдуть правоохоронці, медики, рятувальники та енергетики. На тлі ядерної загрози в області також запланували тренування за участю оперативних служб та органів влади, мета яких – відпрацювати чіткий алгоритм дій в умовах надзвичайних ситуацій. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».